дня! Сьогодні в нас буде з вами майстер-клас з малювання кавою. І я, до речі, буду паралельно трошечки пити каву також. Але я хочу запросити до нашого прямого ефіру художницю, акварелістку, яка нам буде проводити сьогодні майстер-клас. От я зараз спробую її, не спробую, а я її буду запрошувати. От, і коли вона до нас приєднається, то я обов'язково вам про неї розповім. І це насправді сьогодні така в нас тема цікава. Дуже складний майстер-клас, не дуже складну тему малювання. Сьогодні пані Світлана покаже нам, як малювати саме сову кавою. От, і зараз я, вибачайте, приєдную пані Світлану, технічні у нас такі моменти. От, і будемо так. Хвилинку, вибачте, вже тут технічні, да, такі питання приєднання у нас. Запрошую пані Світлану, у мене щось не виходить її приєднати, але ми обов'язково приєднаємо Світлану. От. Вітаю вас, бачу, ви приєднуєтеся. Скажіть, будь ласка, ви приготували каву? Да, доброго дня, друзі! Сьогодні ще раз анонсую і не можу ніяк запросити пані Світлану, щось не складається у нас, але я зараз ще раз це зроблю. Так. Запрошую. Сьогодні в нас буде майстер-клас з малювання кавою. Це кавово-акварельний живопис. І ось з нами пані Світлана. Доброго дня, Світланко. Доброго дня, пані Світлана. Чудово. Дякуємо, що ви згодились сьогодні показати і провести майстер-клас кавовим живописом. Я вам хочу сказати, що з нами сьогодні у прямому ефірі Світлана Клименко. Світлана – художник. Світлана – чудово акварелістка. Я хотіла сказати, що чудово малює акварелю, і ви зараз зможете це побачити. От, і, Світлана, що ви сьогодні плануєте малювати на майстер-класі? Доброго дня ще раз. Я планувала малювати сьогодні сову, але сталася така історія. Я приїхала до своїх діточок в іншу країну, і щось мені навіяло, що наші діти зараз, як ті кульбабки вони, які вже розквітли, стали такими насіннячками, і повіяло повітря таке не дуже приємне, і понесло наших діточок, як от це насіння кульбабок, по всьому світу. І тепер ми їздимо до них у гості, збираємо їх, збираємося всі разом, але я думаю, ну це така алегорія, я думаю, що все одно ми цих квіточок зберемо на своїй рідній вільній землі, коли настане перемога. Я бажаю всім нам перемоги і бажаю, щоб все одно ми не забували про те, що є гарне в нашому житті. Ми раділи яскравим квітам, раділи природі і малювали якомога більше мир, квіти, тварин і... Це створило нам гарний настрій. Гарний настрій, тому я, так. Тому я вирішила намалювати сьогодні кульбабок. О, чудово! Ні, ви не заперечуєте. Ні, ми не заперечуємо. Я тільки що анонсувала, що ми будемо малювати сову, але ви художник. І це ваша справа. Да, тому чудово.
Чудово, Тому пробачте, супер. що такі мені капець. Ні, Да, на, пройшло. Да. наоборот, це цікаво, тому Тому... що ви вже малювали собачку з нами, Да, ось він показували нашим. в мене дочекався він тут. Цей І малюнок. вийшов він чудовий, і наші слухачі малювали по майстер-класу вашому і надсилали нам собачки. Собачок тих, що намалювали, насправді дуже гарно виходило. То сьогодні ми будемо малювати кульбабки, і це також цікаво, пані Світлана. Так. Я тоді, мабуть, що попрошу вас, щоб ми вже розпочали майстер-клас, і в процесі малювання, да, будемо далі розмовляти. Да? Ну, і друзі, я хочу вам сказати, що якщо у вас будуть якісь запитання, да, виникнуть в процесі, я наразі вимкну коментарі для того, щоб вам було краще видно пані Світлану. Тому, якщо у вас будуть запитання, будь ласочка, пишіть, от там є кружечок і знак питання, ви можете натиснути на нього і написати запитання для пані Світлани, щоб вона змогла вам відповісти. Зараз камера, да, трішки боком стояла. От, і супер, ось так, да. Да, зараз видно. От, і давайте ми, мабуть, що скажемо рецепт приготування кави для малювання. Ми писали людям, ті, хто запитував в нас, да, пані Світлано. Але Так. давайте ви, не, мабуть, що розкажіть рецепт, Да, поділіться. давайте ще повторимо. Ось в мене така маленька філіжаночка. Я насипала на ось цю десь половинку розчинної кави, обов'язково розчинної кави, розчинної чиста кава. От, і по крапельки я додавала туди кип'яток. Додавала кип'яток і розмішувала ложечкою, і в нас. Якщо бачите, така консистенція, як кефір. Бачите? Ви Потім маєте ми на будемо. увазі, що пів ложечки, так? Пів маленької чайної Пів ложечки. маленької, не ложечки, це пів скляночки. Оце маленька, вона як, ну, скільки там грамів, Ага. 20, може, кави. Да, я насипала половинку і додавала кип'яток. Ось. Ага. І в нас така вона густенька, як кефір. От я можу зараз капнути, бачите? Консистенція, як кефір. І нам ще потрібна буде палітра чи звичайна тарілочка якась, ну, біленька. Так. Для того, щоб це в нас густа фарба, темна, щоб зробити світлу, ми будемо додавати водичку і будемо розводити як акварель, як гризаль. Ми будемо малювати одним кольором, але різним тоном. Чудово, Так. дякую. І пензлики ось у мене такі. Наш виробник Роса. У мене три різні. Тут 8, 5 і 3. Кому можна ще більш тонкий пензлик для тонких деталей. Так, також ми взяли олівець і ластик. Ще можна мастихін взяти чи зубочистку, звичайно, щоб продряпувати, додавати, ну, фактури. Ну, також всіми підручними можна засобами малювати. І ще в нас такі паперові рушнички для того, щоб вибирати з пензлика зайву фарбу. Ну і все. Склянка чистої води і гарний настрій. І обов'язково, щоб папір був акварельний. Ось це єдина умова. Можна дитячий, можна звичайний папір, але акварельний. Звичайний папір для, ну, такий офсетний не підійде. Він повинен вбирати вологу. Вологу і фарбу. Чудово. Ну, Все. насправді Для це було. аромату для дітей. Да. Пробачте, Ні, можна то для я себе перепрошую. або для дітей додавати у каву ванілін, але не ванільний цукор, а ванілін. І він додає ще аромат такий дуже
приємний. До кавового аромату ще додає ванільний аромат. Ну і все. Ось такий Супер. Рецепт простенький. Так. Дякую. Ну що, починаємо? Так, так. Так. Я вже набросала такий легенький етюдик. Начерк. Я можу ще... Да. Начерк, так, так. Кульбабки в нас мають форму кола, тому ми такі вже, вони відквітли, і в нас насіннячка з'явилась. Ми малюємо такі кружечки в довільній формі, якось їх розміщуємо, як нам подобається. Такі вже відквітлі, і можна зовсім вже без насіннячка, яка улетіла. Світланка, а я вас намалювала, попрошу трішечки вище підняти листочок. Ну, так, посунути так? його, щоб було краще видно. Так, да, так, да, ось так. Так ще так. Трішечки можна. Ось декілька. Ще туди, так? Да? Угу. Ось, да, ось декілька, так. Декілька намалювали квіточок, декілька листочків. Ну, все. Мені тобто здається, такий досить. Начерк, не дуже там вимальовувати, так? Так, так. Щоб спробували, як себе фарба ця веде. Так. Ну що, тепер беремо пензлик і спробуємо намалювати першу квіточку. Так, я тут капнула вже фарбу. Каву. Так, каву, фарбу. Так. І можна зробити першу квіточку. Можна намалювати ось кружечок. Так, фарба вбирається. Можна ось так промакнути трошки пензлик і вибрати серединку. Нам потрібен об'єм. Так, потім більш густішою фарбою. Бачите, яка вона густа? Майже як гуаш. Зробимо контур квіточки. Угу. Вже у нас такий пухнастик. Так, серединку. Ось такий перший з'явився у нас пухластик. Так. Можна ще, я казала про мастихін, ще ось так продряпати, поки волога фарба. Да. Тобто це можна робити і зубочисткою, так, і мастихіном, да, чи да, що у вас є? Мастихіном. Да, якась там пілочка для ногтів, для нігтів, що завгодно. І вона додає таку цікаву фактурку. Якби прошкрябування таке. Так, да, прошкрябування. Це чудово робити, як коли малюєте анімалістику, хутро тваринок. Угу. Коли портрет людини, для волосся. Ну, тобто, угу, можна застосовувати де завгодно. Ось такий перший в нас вже є. Пані Світлано, я дякую вам, що ви нам розповіли саме про пензлики, які потрібно, тому що насправді люди запитували зараз, не зараз, а 17 лютого в Open Art Академії стартує космічно каво-акварельний марафон, да, де пані Світлана показує дуже гарно, як поєднувати кавову акварельний живопис. Тобто є малюнки, які намальовані кавою. Це саме пейзажі, космічні пейзажі. От, і чотири малюнки на цьому марафоні ви зможете намалювати. І дві роботи – це сугубо кавовий малюнок. От, і дві роботи – це з застосуванням акварелі, тобто з поєднанням кави і акварелі. Це дуже гарна
гарне таке поєднання виходить. От воно таке і натуральне, і цікаво поєднуються кольори, саме акварельні. От, і якраз вчора ввечері в нас питали саме, які пензлики потрібно придбати для цього марафону. От, і пані Світлано, скажіть, пензлики повинні бути з натурального хутра, чи вони можуть бути з синтетичного хутра? Що ви порадите? Для кави навіть більш краще, щоб вони були синтетичні. Дякую. Фірма Росту виробляє, взагалі в них настільки великий асортимент пензлів, і вони настільки універсальні. Тут я використовую натуральні пензлі, але можна, в них чудова є лінія синтетичних, такі сірі. Я не пам'ятаю, як називається ця лінійка. Чудові пензлики. Ось, тому треба підтримувати вітчизняного виробника без різниці. Навіть краще синтетичні, вони краще тримають тут фарбу. Вони більш такі цупкі. І в нас тут навіть подібно до гуаші кавова акварель. Тому треба, щоб вони були такі, ну, може, більше... трошки жорсткіші, ніж білочка. Да, і не потрібно витрачатися, коли синтетика зараз, ну, по якістю вона не поступається натуральному хутру. Тому які завгодно беріть, пробуйте, да. Чудово, дякую вам, що ви сказали про це, тому що насправді це важливо, да, яким пензликом малювати. Тобто для кавово-акварельного марафону нам достатньо буде два пензлика, один тоненький, а другий такий трішечки товстенький, так, як десь п'ятірка, вісьмірка, да? Чи вісімка, чи п'ятірки вісімка для достатньо фону. Буде. Для фону, як ні, для фону треба така поширше. Такий поширший пензлик. Тобто вісімка, і для якихось можливо... дрібних трієчка, да. Да. Можна два номера, да. Супер, супер. Дякую вам, друзі. Тобто можна можна підготувати пензлики з, скажіть, не з натурального хутра. Да, з синтетики. З синтетики. Це повинен бути номер 2, 3 і 8. Да, он вже в нас так чудово, як вимальовується квітка вже, не квітка, а це насіннячко таке. Ну такі, да, відквітли у нас. Одувани. Можна десь квітку ще, давайте намалюємо тут, яка ще цвіте. То якось вони ще відквітли. Давайте. Давайте. Вона більш яскрава. Вони тут умовно в нас біленькі. Ой, жовтенькі. Так, да, біленькі ж насіннячка. Це буде жовтий. Така більш насичена. Так, да, більш насичена. Умовно жовта вона. Ця квітка. І теж зараз я вам покажу. Можна продряпати. Можна ось так вибирати. Бачите, помили пензлик. Промакнули його і вибираємо фарбу зайву. Чудово. Чим ви більше знаєте, у нас... Це... Да, не хочу перебирати вас, скажіть, да. Світлано. Ні, чим більше у нас фарби на папері, тим можна цікавіше робити фактурки якісь, бачите? Малювати вже по каві. Ага, це саме стосується кави. Тому ми ж каву не шкодуємо. Да, робимо такий достатньо густий. Розчин, шар. Так. Да, розчин, так. Да, і малюємо. Ну, майже як гуаш, так. Світланочко, ще трішечки але вище підійдіть, будь ласка. Так. Ось так? Да, так краще, да, так краще. Угу. Ну, давайте, поки ви малюєте, поки ви
накладаєте фарбу, я все ж таки анонсую кавово-акварельний марафон, який стартує 17 лютого, друзі. Тема цього марафону – це космос. І на марафоні будемо малювати космічні пейзажі. Це пейзажі Марса. Будемо малювати ракету, яка стартує. Тобто цей марафон буде насправді цікавим, цікавий буде дітям також, да? Фарба у нас натуральна, кава зазвичай є у кожному домі. От, тому запрошуємо вас приєднатися до каву, до космічного кавово-акварельного марафону, який стартує 17 лютого. Старт його 17 лютого. Як буде проходити марафон? Це онлайн заняття. Ви зможете долучитися у будь-який зручний час для вас. Да? Головне, щоб був носій, де ви можете дивитися, і щоб було підключення до інтернету. От. Тобто, любе зручне місце, зручний для вас час, ви відкриваєте, заходите на сайт, у свій приватний кабінет, де вже завантажені і будуть чекати на вас відеоуроки. По цьому відеоуроку ви малюєте, і у вас буде змога в вашому приватному кабінеті сфотографувати і відправити свою роботу. От, також з 17 по 27 лютого буде працювати закритий канал для марафонців, де ви зможете отримувати зворотній зв'язок від пані Світлани, да, рекомендації, поради, поради, можливо, ну, що треба додати більше чи там меншечко. Ну, тобто на протязі цих 10 днів цього інтенсивного малювання практично кожного дня, да, у вас буде спілкування з однодумцями і з пані Світланою. Пані Світлано, ви може ви щось хочете зараз сказати, що там потрібно далі робити? Я так вже, а, ну, я листочки. Так роблю, трошечки тлар роблю. Ну, так, це такий легкий начик, тому ми, ну, уявляємо, як вони там ростуть. Ці кульбабки, вони маленькими такими ростуть. Кущиками. Як? Кущиками, да, сімейками, хотіла сказати. Ну, да. Сімейки також підходять, да. Даже як сімейки, да, підходять. Так, і ці більш на дальньому плані, вони вже такі, ми їх не так промальовуємо, так, робимо десь такий натяк на квіточку. По-вологому вона так добре розтікається. Так, у нас ще є час трохи, да? Да, да, є, все супер, а, все в нас, да. Да, от якраз на марафоні так, пані Світлана, да, розповість, що таке малювання по вологому, для чого так, роблять так. Малювання по сухому, тому багато сердечок вам, да, відправляють. Дякую, да, навзаєм, я теж вам дарую сердечко своє. Я зараз включу на хвилинку коментарі для того, щоб побачити, можливо, у вас є якісь запитання. Будь ласочка, пишіть, і в процесі малювання пані Світлана вам відповість на ці запитання. Друзі, і наразі я не буду вимикати коментарі. Тицнете отак пальчиком на коментарі, і вони зникнуть. Добре? І ви будете бачити картинку. Скажіть, будь ласка, як давно ви малюєте кавою, Світлана? Я чого? Майже, ну, років 8, може.
як вперше я побачила цей засіб малювання, я знаю, що червоним вином малюють, але мені більш до вподоби і аромат кави, і ефекти, і колір кави. Чудово. Але можна і вином. Може ми якось попросимо. Да. Ви що, і чаєм також можна. І як чаю. Цікаво. Те, що фарбується, всім малюють. Ну, як же. Раніше ж натуральні фарби робили із чого? Із рослин робили наші предки. Із буряка, із овочів. Ну, з куркуми. Можна малювати чим завгодно, аби було бажання, так? Так, да, використовували натуральні інгредієнти. Але цікаво, якось я не бачила малюнків саме чаєм. Він такий насичений. Вони такі, майже як кава, але такі більш прозорі. Угу. Для того, щоб зареєструватися і прочитати більше інформації саме про каково-акварельний марафон, да, під назвою космічно-каково-акварельний марафон, ви можете перейти на сайт openartacademy.com, да, і в підрозділі «Марафони» можете знайти цю позицію космічний каково-акварельний марафон Світланою Клименко. Ось так він називається. Да. Свєта, а скажіть, будь ласка, ваше прізвище правильно пишеться через І чи через И? Клименко чи Клім'янко? Через І, да. Клименко. Клименко, так. Дякую. Угу. Боже, який чудовий кущик виходить в нас вже, у вас, в нас. У нас то є. Я сподіваюся, у всіх воно вийде, тому що це зовсім не складні квіточки. Можна вже фантазувати як завгодно. Ми трошки змочимо тло, зробимо. Я все одним пензликом роблю. Якщо у вас тільки один пензлик, можна і одним пензликом зробити малюнок. Угу. Да. Я взяла один пензлик і малюну. Так. Можна ще побризкати. Просто кавою побризкати. Можна тут побризкати. Якось створити такі ефекти, да, на дальньому плані. Угу. Так, тут. Дуже яскраво. Ну, згадую цікавіше. Бризкаємо, змочуємо. Можна ще тут додати. Я знаю, у вас на майстер-клас приходить дуже багато діток, і їм подобається малювати кавою. Вони не смакують нею. Дуже подобається малювати. Я нагадую, що кава, вона дуже така гірка, тут концентрована в нас. Тому не треба пробувати на язичок, але вони все одно пробують. Кажуть, гірка. Дуже гірка. Я хочу сказати, що малювання кавою дуже заспокоює. Наскільки це напій такий повинен бадьорити і бадьорить нас, так? Але коли ти вдихаєш
каву, вона чомусь нас заспокоює. Це такий її ефект, можна сказати, лікувальна. Заспокійливий ефект кави, да? А ви спробуйте. Діти, ну, зазвичай такі емоціональні, приходять на заняття. Да і нещодавно я проводила майстер-клас для великої групи. Мене запросили на вечірку Асоціація гідів наших українських. Ось. І я їм як подарунок зробила майстер-клас малювання кави. Наскільки емоційна була вечірка весела, коли вони почали малювати, вони притихли, вони сиділи, як мишки, і кайфували. А потім всі страшенно були задоволені. Це такі дорослі люди, я би сказала, серйозні люди. Скільки було емоцій позитивних, я не могла нарадуватися. Вона дійсно заспокаює кава, і малювання заспокоює нас. Особливо зараз треба, ну, щось шукати, якісь, ну, вихід ось цьому, ну, негативу всьому. Для душі треба робити, так. Да. Так, да, для душі треба щось робити обов'язково. Не треба зациклюватися на страшних цих подіях. Треба все одно якось себе витягувати. А ніхто нас не витягне, крім нас самих. Окрім нам тому самих, треба, да, займатися, да, нам треба займатися собою. І знаходити щось так позитивне. Пташки ж не перестають співати, не перестають. Дерева не перестають рости і квіти квітнути. Тому і нам треба. Треба продовжуватись своє життя. Тому ми знаходимо. Ось арт-терапія. Це взагалі така сама найдоступніша терапія, яка може бути. Малювання. Так, і ще й залишається малюнок, який можна подарувати, який можна обрамити, да, поставити в паспорту і повісити до себе. Прикрасити стіну, дивитися і отримувати задоволення від того, що це ви зробили своїми руками. Так, до речі, так, цікаво, коли кава висихає, малюнок вже ж також дає аромат, да? Пахне. Да, і коли, особливо з ваніліном, це дуже такий стійкий аромат. І чим темніше в нас кава, ось це буде пахнути дуже довго, ось ця квіточка темна. Угу. Тому можемо ще додавати темніших відтінків, вони будуть більш насичені і за кольором, і за тоном, і за ароматом. Так, да, це ароматний малюнок в нас такий. Чудово. Я ще знаю, що кавові малюнки, вони мають такий цікавий ефект, да, вони переливаються. Коли кава висихає, вона не є такою, якби вона як глянцева, ну, да, да, от видно, да, зараз. До речі, дякую, mm-hmm. що ви так показали. Тобто під різним кутом, да, під різним освітленням, mm-hmm. він і трішечки так якби грає, такий живий малюнок. Угу. Одуванчики, Світлано, ви вибрали, я не підготувалася, цікаво, українською мовою, як ну, звучить? Наблизька. Кульбабки. Кульбабки, да. Супер. Друзі, будь ласка, хто малює разом з нами, поділіться з нами своїми малюнками. Надішліть нам або в приватні повідомлення, або якщо будете так, ставити, виставляти, да, в соціальних мережах, відмітьте, будь ласка, Open Art Академія, от, і ми побачимо малюнки ваші. Трішечки зараз щось видно, інтернет гуляє і немає різкості, але я
надію, що зараз воно повернеться. Да. Да. Пані Світлано, можливо, у вас є якась порада, да, для початківців, для тих людей, які не малювали, от, і мають бажання, але трішки якби відтягують цей процес, тому що думають, що може в них не получиться там щось чи ще щось. Як, підкажіть, порадьте людям. Не боятися. В мене теж не получається. І у всіх художників не завжди получається те, що ти запланував. Ну, але треба, я ще кажу, нагадую, що це як терапія. Це от ти отримуєш задоволення від процесу того, що ти сам щось створюєш. І ти можеш зробити будь-що завгодно. Воно може абсолютно не відповідати дійсності, що воно таке є на самому, ну, можна малювати ж абстрактні роботи, можна малювати, ну, такі, ну, ти передаєш свої різні стилі. Просто можеш зробити пляму на папері, розвести пензликом і щось вигадати, якісь візерунки. Я про процес кажу. Не треба сідати з думкою, що ти будеш зараз створювати шедеври. Якщо в тебе шедевр не вийде, треба все бросати. Ні. Треба просто робити. Ну, як дітьми ми малювали якісь такі речі, але вони були настільки душевними, настільки, ну, ми досі згадуємо свої дитячі малюнки. В них були емоції такі щирі. І дітьми ми нічого не боялися. Чому ми боїмося зараз? Не треба боятися. Да, треба сідати і малювати. Треба насправді сідати і малювати. Да. Так, я вже підпишу, тому що... Ну, да, Світланко, трошки вище, не вміть, щоб бачили. Да, і ще. О, добре. Так? Підписуйте. Ну, вже ви підписуєте, то я не хотіла вам під руку казати. А, та нічого, я такі зробила простенькі, щоб, ну... Так, він простенький, дуже але простенький. Дуже чарівний вийшов малюнок. І насправді це повноцінний малюнок, повноцінна картина в нас. Кульбабок. Так. Ну, і так, граючись, можна що завгодно намалювати, да. Можна ще дороблювати, але вирішила зробити такі легесенькі, щоб і дітки змогли намалювати, і дорослі, і зовсім дорослі. Тому що творчість, вона не має віку, вона для всіх. Так, так що приєднуйтеся, малюйте. Да. Да, друзі, пані Світлано, дуже-дуже дякую вам за такий чудовий майстер-клас. І все так швидко ви намалювали, в нас швидко вже дякую. На папері з'явилися кульбабки. Запрошуємо вас приєднатися до марафону, який проводить пані Світлана, який стартує в нас 17 лютого. От, і буде проходити в закритій групі, де пані Світлана буде надавати поради, буде підказувати, можливо, щось там треба підправити чи щось зробити. Тобто буде спілкування з пані Світланою. От, і будемо раді вас бачити на марафоні. Знайти марафон ви можете на сайті академії. Це openartacademy.com в підрозділі марафони. Назва марафону космічно-кавово-акварельний марафон Світланою Клименко. Запитань я не бачу. Ну, ви насправді дуже так все ну, чудово розповіли. Тут є люди, які з нами вітаються. От, багато сердечок, подобається. От, навіть дивляться нас англомовні люди.
I won't say you about English language after this master class, this live ethere was, yeah, no, will in YouTube canal, and you can see and only take subtitle English language, and you can understand all. Please see only information. Дякую вам, пані Світлано, і запрошуємо вас на марафон ще раз. Приєднуйтесь і чудово. Чудово. Дуже дякую за запрошення. Дуже дякую, що надали можливість мені провести сьогодні такий лихесенький онлайн-марафончик, ну, майстер-клас. Майстер-клас. Ви знаєте, Світланко, і тут у нас запитання, да? По-перше, дякую за чудовий ефір. Підкажіть, будь ласка, який папір краще використовувати для кавового живопису? Дякую вам за запитання. Пані Світлана, скажіть. У кавовому живописі будь-який акварельний папір, будь-який. Не треба дуже дорогий папір. У мене тут целюлоза і 25% бавовни. Це, які, у нас продається вітчизняний монет, я не знаю, хто його. У Роси чудовий папір. Mm-hmm. Да, хто виготовляє, не знаю, ну він наш, український. У Роси прекрасний папір, можна його купляти там і 200 грамів, і, ну, і на будь-який гаманець. Але ще mm-hmm. раз нагадую, що не треба дуже дорогий. Mm-hmm. 200 грамів, 300 грамів, але треба, все, щоб він був акварельний. Тому що, да, на все там у звичайному у нас не будуть такі ефекти, як на акварельному папері. І все. Дякую вам за відповідь. І я думаю, що ми будемо завершувати вже ефір. Друзі, якщо у вас будуть якісь ще запитання, ви зможете написати їх після ефіру, да, в коментарях, і пані Світлана вам обов'язково відповість. Гарного всім дня і до нових зустрічей. Чекаємо вас на марафоні. Да. Да. До побачення. До зустрічі, до побачення. До побачення.